Мукачево знову у жалобі, адже війна забрала життя чергового героя. Цього разу Миколи Красівова. В кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері рідні, близькі та всі ті, хто знав полковника, моляться, аби його душа знайшла спокій на небесах. Красівов Микола Анатолійович народився 27 січня 1977 року. Був підполковником, командиром 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади. У боротьбі за рідну землю віддав найдорожче – власне життя. Трапилося це 19 листопада поточного року. Чоловік не боявся глянути в очі ворогу. До останнього подиху боронив батьківщину. Пишається від мами Галини. Пишається від дружини Стели, з якою прожив в шлюбі 21 рік. Від синів Олександра і Артема, доньки Еміки. Прощається від усіх вас, хто прийшов віддати останню шану. І прощається від всіх тих, кого тут забули описати. Може, нема було місця, де описати, тому що є багато і багато рідних і близьких людей, які прийшли провести в останню дорогу. І дійсно він прощається від всіх тих, з якими в місті приходив у храм Божий, тому що він являвся прихожанином цього кафедрального собору. Схиляють голови, а на очах блищать сльози. Адже всі тут присутні вже ніколи не побачать усміхненого обличчя Миколи. Сьогодні у храмі посилають молитви до Господа та дякують герою за мирне небо, його родина, друзі, колеги та побратими, сотні людей, всі ті, хто знав загиблого. Війна забирає найкращих, мужніх та відчайдушних синів України. Проте вони знали, за що боролися – за батьківщину. Вони обов'язково побачать нашу перемогу, проте вже з неба. Адже стануть янголами та берегтимуть нас згори. Щиро співчуваємо родині та близьким героя. Вічна пам'ять та слава захисникам України. Адже герої не вмирають.